Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось машинку, пожарна цистерна АЦ-30 на базі ГАЗ-53. Це з серії наші вантажівки. Недавно почала виходити така серія, ну а вже було кілька вантажівок. Ось в такій коробці вона запакована. Ось воно ще в блістері. Такий блістер запакована, щоб запобігти ударам. Ось досить гарно запакована. Ось в такому подвійному блістері ще. Ось так відкривай. Ось така машинка гарна. Як побачив, вирішив зразу її придбати, вона мені сподобалась. Як подивився ближче, то ще більше сподобалась. Непогана якість в неї. Як для журнальної такої серії, скажімо так. Якість досить гарна. Так, вантажів ГАЗ-53 послужила базовим шасі не одному десятку спеціальних автомобілів. Грабовським заводом протипожежного обладнання в 1965 році була зібрана перша дослідна автоцистерна АЦ-30, яка встановлювалась на шасі ГАЗ-53. Вона мала вантажопідйомність 4 тонни. Далі розробку цієї цистерни передали в Курганську область, де випускалась пожежна техніка на шасі Горьковського автозаводу. Ось така сьогодні на огляді у нас буде моделька. Це в мене перша моделька ГАЗ-53 і відразу пожежна мені попала. Давайте її подивимось ближче. Машина металева вся. Корпус, тут тільки решітка радіатора пластмасова. І вона навіть виділяється за кольором. Видно, що інша, якась темніша. Фари окремими детальками. Габарити вже вилиті з решіткою, просто профарбовані. В решітці прорізи є. Гарно там видніється імітація радіатора ззаду. Бампер окремою деталькою. Тут є боксирувальні гачки такі два. Вам буде видно. Ось. Дзеркала окремі детальки і прожектор, тут фара-прожектор, окремі детальки. На кабіні вгорі два сигнальних маячки синього кольору. Так, кабіна подовжена, така за двома секціями для екіпажу. Тут екіпаж їздив 6 чоловік. Так, сітки лобового скла окрема деталька, а ручки на дверях профарбовані і імітація горловини баку також просто профарбовано срібною фарбою. Салон чорний, там практично нічого не видно. Кермо чорне, все там чорне. На горі на машині є драбина пожежна, різні прилади, оснащення. Тут ззаду прожектор є.
різні ручки, поручні. Так, ззаду тут також різні ручки, гідрант тут, імітація дверок. Вони відчиняються, ці три дверки. Ось. Мають відчинятися, але тут вони в модельці не відчиняються. Такі шини досить непогані. З візерунками з боку. Не такі прості, як в більшості йде модельок. Зроблена машинка досить непогана. Давайте знизу глянемо. Тут також знизу вона досить якісно зроблена. Є напис AC30 в дужках 53. Масштаб 1:43. Made in China пише. Піддон двигуна, щеплення, газовивідна система йдуть окремими детальками і профарбовані іншим кольором, срібним кольором. Видно гарно кардан, задній міст. Все досить гарно пророблено. Тут ще є запасне колесо знизу. Ось. Досить непогана моделька. Вона мені сподобалась. Ось така. Тут спереду є ще знак якості Союзу. Ось так. Думаю, краще видно. Чіткості нема доброї. Ось так. Давайте зараз ми її подивимось ближче. Пожежна автоцистерна на базі ГАЗ-53АЦ-30. Дякую за увагу. До зустрічі.